Вибух на вулиці Краснодарській стався близько 3-ї години, розповідають місцеві мешканці. Вночі невідомі підірвали банкомат. У тому ж приміщенні знаходиться відділення Ощадбанку. Вибухова хвиля також пошкодила меблі відділення банку та вибила шибки вікон. Звук був настільки потужним, що його чули не лише у прилеглих будинках, а й навіть на сусідніх вулицях. Ну такий громкий, такий, як я думала, що то таке вистріло і взорвали. Что-то такое. Ну, я ж не выйду и думаю, где же там может быть такое. Я ж не по себе стала. Утром иду, смотрю, стекла кругом, мать честная. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, поки на вході в банк розмістили оголошення про те, що установа протягом дня не працюватиме. Я в шокі. Где ж ми будемо тепер? Я пенсію здесь сама получаю. У нас почти что все бабушки, все это, весь район, в основном микрорайон этот, тут. А как мы теперь будем-то без пенсии? Вот мне завтра получать пенсию. Я сейчас на лечении. За попередньою інформацією, невідомі підірвали банкомат за допомогою саморобного вибухового пристрою і вкрали гроші. Суму, яку поцупили крадії, поліцейські поки не називають. У самому банку обіцяють надати коментарі щодо вибуху у відповіді на інформаційний запит. Наразі усі обставини встановлюються правоохоронцями. Речові докази вилучено та направлено на експертизу. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Крадіжка в особливо великих розмірах або здійснена групою осіб». Максимальна санкція передбачає до 12 років позбавлення волі. Банкомати у Харкові вибухають вже не вперше. Останній раз, 3 квітня поточного року, невідомі підірвали банкомат Приватбанку та прихопили з собою касету з грішми. А минулоріч схожі пограбування відбулися у селищах Високе, Мала Данилівка та Покотилівка. Але поки винуватці не знайдені. Лариса Говна, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.